Чи завжди вибач? Слово чарівне. Оля з Тарасиком обговорювали дорогою зі школи подію, яка сьогодні трапилася в їхньому класі. Забіякуватий Дмитрик порвав зошит своїй сусідці Наталочці і при тому ще й грубо обізвав її. Вчителька сказала Дмитрові: «Ти повинен попросити пробачення за свій вчинок». «Не збираюсь я вибачатися», – буркнув хлопчик. «Як треба буде, ще раз зошит порву». Але вчителька таки наполягла на своєму. І той сердитим тоном сказав «вибач». А потім показав Наталі язика. Наталочка розплакалася. «Чому ти плачеш? Дмитро ж вибачився перед тобою». «Зовсім ні», – крізь сльози промовила Наталя. «І я такої ж думки», – сказала Тарасикові Оля. «Сказав вибач, щоб відчепитися від учительки. А справжнє вибачення – це коли ти мимоволі зробиш щось недобре чи скривдиш когось, а потім щиро пожалкуєш за тим, що зробив. І вже більше не посмієш так робити», – погодився Тарасик. Друзі часто просять вибачення одне в одного, адже кожен може помилятись. Вміння вибачатися – риса справжньої людини.